Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 44-та доба героїчного спротиву українців. Ми крокуємо до перемоги, але це важка та сповнена горя дорога. Сьогодні ворог цинічно обстріляв пасажирів Краматорського вокзалу, які готувалися до евакуації. Росія продовжує агресивний наступ на нашу державу, але Збройні сили України тримають оборону. Про головне на цю годину – далі у випуску. Наразі ситуація на Дніпропетровщині контрольована, у громадах все спокійно, кажуть у штабі оборони області. Хоча сьогоднішня ніч і перша половина дня знову були тривожні. Лунали непоодинокі сирени, але, на щастя, обійшлося без обстрілів. Зараз йдуть жорстокі бої за населені пункти Херсонщини, що межують з Криворізьким районом, але на території області ворога немає. Наші кордони під надійним захистом Збройних сил України. Все добре, працюємо. Цих організмів бездушних можна порівняти, знаєте, із зомбі з фільму. Вони лізуть, не розуміють, що сюди, чому вони сюди лізуть. А наші хлопці їх зустрічають і дають гідну відсіч. Віримо Збройним силам України, нашому президенту. Ми єдина нація, ми українці, здолаємо ворога. Однозначно, перемога за нами. На жаль, 7 квітня деякі території області, зокрема Зеленодольська громада на Криворіжжі, зазнали ворожих повітряних ударів. А в селі Мар'янське Криворізького району на узбережжі Каховського водосховища сталася трагедія. Російські окупанти обстріляли градами човен, який рухався з боку села Первомаївка Херсонської області. Люди по воді намагалися втекти з окупованого регіону, але не дійшли до берега 70 метрів. Двоє дорослих чоловіків та жінка загинули на місці, пізніше померла і 13-річна дитина. Сімох українців ушпиталили. Ще двійко зникли безвісти. Це був вже 7-й евакуаційний рейс водою. Через обстріли окупантами мирних мешканців правоохоронці Дніпропетровщини відкрили кримінальне провадження. ДСНС та мобільні оператори запускають систему швидкого оповіщення. Використовуватимуть технології Cell Broadcast. Тобто у разі надзвичайної ситуації повідомлення про небезпеку з'являтиметься поверху всіх програм або заблокованого екрану телефона. Сповіщення супроводжуватиметься гучним звуковим сигналом. У службі порятунку кажуть, ця ініціатива задля оперативного інформування населення. Перші тестові смски від ДСНС вже незабаром надійдуть абонентам «Київстар». Про важливе через мультики. Державна служба з надзвичайних ситуацій подбала і про інформування дітей. Рятувальники створили мультиплікаційний ролик про правила поведінки в разі оголошення повітряної тривоги. У хвилинному відео декілька варіантів розвитку подій. Якщо сирена заскочила дитину у школі, варто виконувати те, що каже вчитель, а в укриття із собою взяти їжу та портфель. Якщо почули оповіщення вдома, треба поводитися спокійно, вимкнути прилади, світло та перекрити газ. Далі зібрати їжу та воду, тепло вдягнутися і сховатися в безпечному місці. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи. Світ має це побачити. МВС України разом з експертами Google розпочали проєкт з оцифровування наслідків російського вторгнення. Мета – фіксація завданих окупантами руйнувань в українських містах та селах. Реалізація ініціативи стартувала зі звільненого міста Ірпінь на Київщині. Роботу розпочали одночасно декілька команд, аби максимально охопити всі населені пункти, що зазнали найбільшої руйнації. Інформацію розмістять на Google-картах, окремо створять сервіс і для правоохоронців та рятувальників, які можуть використовувати його як інформаційно-довідковий ресурс для координації дій та додаткової фіксації стану речей у регіоні. Перші результати з'являться вже наступного тижня. Цей проект буде і в загальному доступі для широких верств населення, для людей, які хочуть розуміти об'єктивну інформацію, а не якісь маніпуляції чи там фейки, які розповсюджуються країною-агресором, про те, що вони не наносять шкоди там цивільній інфраструктурі, що вони не наносять шкоди населенню, там будинкам житловим. От якраз в цьому форматі все світ зможе переконатись про те, що це не відповідає дійсності.
Все зруйноване відновимо разом. В Україні створили проєкт «Добробат». Його головне завдання – відбудувати міста та села, зруйновані внаслідок війни Росії в Україні. До справи пропонують долучитися електрикам, монтерам, будівельникам та просто небайдужим українцям. Лише за день проєкт отримав понад 1000 заявок від добровільців. Перша група із 60 людей вже сьогодні розпочне розбирати завали, прибирати територію та відбудовувати село Бородянка, що на Київщині. Записатися до будівельного батальйону може кожен охоче через телеграм-бот, який ви бачите на екрані. Майже 15 тисяч українських родин готові тимчасово прихистити дітей, які через війну залишилися без батьків. Їхні заявки протягом місяця отримував бот в Телеграм «Дитина не сама». 290 заявок надійшло з-за кордону. З них вже 4 організації подали документи. Ще понад 60 зроблять незабаром. Нагадаємо, чат-бот «Дитина не сама» запрацював на початку березня. Його створили за ініціативи уповноваженої президента України з прав дитини. Якщо ви хочете прихистити малечу, достатньо оформити онлайн-анкету, вказати регіон, персональні дані та контакти. Щойно з'явиться самотня дитина, на зв'язок вийдуть представники служби у справах дітей. Дніпро щодня приймає до 1000 вимушених переселенців. Люди здебільшого евакуюються зі східних областей України. Тимчасовий прихисток для жінок з дітьми та пенсіонерів надає центр матері та дитини в районі залізничного вокзалу. З тими, хто врятувався від війни та їде світ за очі, спілкувалися наші журналісти. Мрію вернутися. Та баба, та дому, та Україну. Я молюсь за рідних, щоб вони були там, щоб ми перемогли. Вони вернулися. Кожен в свій дім. Неважливо, який він буде. Цілий чи не цілий. Поки ми спілкувалися з Оленою, проснувся її синочок. Донька ж безтурботно гралася з новими друзями. Жінка з двома дітьми приїхала із села Велика Новосілка Донецької області. Другий день мешкає у Дніпровському центрі матері та дитини і паралельно шукає тут постійне житло. Хорошо прийняли, поселили, покормили, не виганяють, поки ну, живіть, поки щось не йдете. Нам подобається, все устраює. Спасибо большое всем. А це маленька Вікторія зі Слов'янська. Вона, на відміну від мами, інтерв'ю давати не соромиться. Розказує нам про шлях до Дніпра. Ми дуже плохо приїхали. І скучила по папі. Ми їхали, та папи там. Не страшно? Та ні, ми там до вечора, до ночі бігли. Я мечтаю, щоб у мене була іскорка. І ще, щоб я була леопардом. Тільки-но діточкам волонтери привозять смаколики, їх відразу віддають у маленькі рученята. Парні, парні, хто любить парні? Дівчат, ідіть сюди. Солодощі тут завжди в попиті. А ще дитяче весняне взуття. Харчування привозять волонтери, однак бракує одноразового посуду. Дозвілля в дітей також розплановане. Розважають аніматори або ж влаштовують майстер-класи прямо в ігровій. Сьогодні з дітками виготовляють ляльки-мотанки. Мотанка – це все була українська лялька, да? Тому ми хочемо хоч частиночку любові, тепла передати дітям. Да? Тому ми для цього робимо все. За останні 4 дні людей побільшало, розповідають у центрі. Зараз наплив мешканців Луганської та Донецької областей, де ворог концентрує свої війська. У центрі матері та дитини приймають її пенсіонерів. Ніні Григорівні 90 років. Вона виїхала із Сєвєродонецька. Із 10 часов до півторого стріляли. Стекла, ні в кого стекла нету. Всі стекла побиті униз на асфальті. Все. Та взагалі новий район повністю розбитий. Такі дома всі висотні. Це передати не можна. Дочка бабусі наразі шукає житло у Дніпрі, адже перебувати в цьому центрі можна лише добу. Ми є транзитом, ми розташовуємо на одну ніч, максимум на добу.
щоб люди змогли з своїх автобусів евакуаційних, з потягів евакуаційних перепочити, поїсти. Кому треба там діткам підгузки змінити. Так само у нас є велика кількість дорослих, які евакуюються, які також потребують цих засобів гігієни. Як вдячність за притулок у Дніпрі лишають на стіні центру свої малюнки. На них залишають побажання миру і слава Україні. Анна Гребенчук, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Разом переможемо. Все буде Україна.